У Національній поліції з'явився новий повний секретів департамент. Назвали його Департамент захисту інтересів суспільства і держави. І головна суть у тому, що він під грифом секретності. Про це повідомили у Центрі протидії корупції. Ми запитали, що це за структура, але отримали відповідь, що інформація про склад, функції, повноваження є засекреченою. Що таке інтереси суспільства та держави? Це може бути все, що заманеться Авакову, в тому числі і звичайний тиск на бізнес. Але офіційно про це ніхто не каже. У Центрі протидії корупції підозрюють, що новостворений підрозділ – це той самий розформований департамент захисту економіки, який переважно кошмарив бізнес. Але тепер у нього інша назва і його діяльність засекречена.